США готові відновити переговори з Північною Кореєю, якщо Пхеньян дасть зрозуміти, що хоче обговорення денуклеаризації. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Виступаючи перед журналістами, Помпео висловив сподівання, що лист від Дональда Трампа лідеру КНДР Кім Чен Ину забезпечить підґрунтя для проведення нового етапу перемовин. Раніше стало відомо, що лідер Північної Кореї пообіцяв серйозно обміркувати цього листа та назвав його чудовим. Його змісту ані американські, ані північнокорейські представники не розкривають. Землетрус магнітудою 7,3 стався в морі Банда біля берегів Індонезії. Влада заявляє, що загрози цунамі немає. За даними геологічної служби США, епіцентр підземних поштовхів був на глибині 208 кілометрів. Поштовхи відчувалися в Індонезії і в Східному Тіморі. Повідомлень про руйнування чи постраждалих не надходило. Нагадаємо, що країна розташована на лінії тектонічних розломів у Тихому океані. Це так зване вогняне коло, де фіксується велика активність вулканів і часто відбуваються потужні землетруси. Це кукурудзяне поле в Таїланді тільки на вигляд здається безтурботним. На фермерські посіви напали армійські черв'яки. Так прозвали гусеницю кукурудзяної листяної совки. Ці шкідники масово і швидко пожирають листя і стебло рослин, наступаючи як військо. Я вирощую кукурудзу з 15 років, но вперше в житті бачу цих червей. Кукурудзяна совка – інвазивний вид родом з Америки. 3-4 роки тому він потрапив у Африку, потім в Азію. Фермер Чайсан вирощує кукурудзу на 32 гектарах землі. Половину насаджень йому вже довелося знищити. Другу половину він обробив пестицидами, витративши на це майже 5 тисяч доларів США. Через це собівартість врожаю підніметься приблизно на 30%. Дрібнішим фермерам кукурудзу врятувати не вдається, оскільки пестициди для них занадто дорогі. Когда кукуруза выросла примерно наполовину длины моей руки, напали армейские черви, и все пропало. Они уничтожили все мое кукурузное поле. Тепер дрібні господарства чекають липня, щоб знову висіяти кукурудзу. Фермери планують закуповувати більш життєздатні зерна і заздалегідь обробляти їх пестицидами. У Таїланді велика частина врожаю кукурудзи йде на корм худобі. Если мы не сможем дать достаточно корма животным, мясо и курица подорожают, яйца тоже поднимутся в цене. Это повлияет на все. Кукурудзяна совка вже поширюється в Індії, Бангладеш, М'янмі, В'єтнамі, Індонезії та на Тайвані. Фахівці кажуть, що навалу стримати дуже важко, оскільки пестициди найбільш дієві, поки личинки ще маленькі.